А в наступній серії «Холостяка» у нас тиждень самоуправління. А ви на YouTube-каналі «Телеклуб Оксани Арт». І як у кожному відео, я, як завжди, прошу вас, допоможіть мені визначити переможницю. Тому що переможницю визначають ось за такою схемою. Є дві дівчинки-фіналістки. Вона всім подобається. З холостяком у неї романтика, але обирає він ту другу. Так от напишіть мені, будь ласка, хто вам подобається. Вона і не виграє. А ми продовжуємо огляд наступної серії. Отже, Медуза йде на індивідуальне побачення. А також Мудра і Катя, які вибороли це собі в минулій серії. Інші три дівчинки дружно йдуть разом на групове. На побачення до Катерини Алекс поїде в автомобілі з зав'язаними очима. Він навіть не знатиме, де це буде. Катя його зустрічатиме на дворі і заведе в чудовий зал, де на них чекає дуже цікаве побачення. Вони будуть роздягнені, Катя там роздягнеться, Алекс теж. Вони намажуться такими фосфорними фарбами. І я думаю, що це буде фотосесія. Тріо поведе Алекса до нічного клубу, де буде алкоголь і стриптиз від Алекса. Ну ясно, нам в анонсі розказали, що він спочатку прикриватиметься лише черевиком, а потім просто келихом, але насправді ні, це буде просто гра на роздягання. І я думаю, аж так далеко він не дійде, він залишиться у спідньому. А потім дівчата гучно про це розказуватимуть на їх звичайних посиденьках. Саша запросить Алекса на вечерю з каміном. І там отримує компроматний лист від Погорєлової. Алекс отримає цей лист. І будуть довгі розбірки з приводу цього листа, якого, може, навіть і не Саша й написала. А хто, на вашу думку?